Все більше і більше учасників з року у рік збирає фестиваль колядок. Бо звеселімося всі разом нині. Дійство, яке організовують на парафії церкви святого апостола Петра, вже стало традиційним для нашого міста. Цьогоріч колядувати зголосилися 35 учасників з усієї області. Кожного року зростає активність, популярність. Люди знають, запрошуємо різні хори з різних місць. Не тільки самого навіть міста, то вже є поза містом приїжджають. Хори сел. Є такі аналоги в Франківську і Львові, такі фестивалі колядок. Тому ми тут в нашій парафії організовуємо такий фестиваль, щоб славити Господа. Цей фестиваль спершу мав проводитися так, якби парафіяльний. Тобто церковні хори нашої парафії і там ще кілька сусідніх парафій. Але дуже радує те, що наш фестиваль так гарно розширює свої межі, свої кордони. Жанрова палітра учасників цього фестивалю різноманітна. Будуть і церковні хори, і будуть професійні хори, і народні аматорські, і фольклорні колективи, фольклорні гурти будуть. І відомі не тільки в Тернополі чи в Україні, але й за межами солісти-вокалісти. І, звичайно, будуть дитячі хорові колективи. Дуже приємно, що так чисельно беремо молодь у нашому фестивалі, у фестивалі колядок. Більшість колективів участь у фестивалі беруть не вперше. Ми дуже любимо період Різдва. Це стало традицією вже брати участь у цьому фестивалі. Ми кожного року з великою радістю приходимо сюди і демонструємо якісь кожен раз нові колядки. Цього року ми представимо колядки, ну для нас вони не від тому, що ми їх цього року вперше вивчили. Це традиційний Щедрик Леонтовича. Це вже було таким пунктом must-have, тому що не мати Щедрика в репертуарі трошки, ну, навіть соромно. Тому ми таки цього року вивчили його. І твір теж від Теслі, який також і дуже відомий, популярний. Ми вже приймаємо в четвертий рік участь у цьому фестивалі. Ми сподіваємося, що враження будуть, як завжди, як найкращі і святкові, і дух Різдва завжди живе і, сподіваємося, буде в Україні існувати завжди. Серед дебютантів – солістка Галина Шевчук. Вокалістка виконала два твори – «Аве Марія Качіні» і «Колядку спи, Ісусе, спи». Я просто захоплена цією подією, яка тут відбувається. Колядка «Спи, Ісусе, спи» – це, напевно, така колядка, яку я завжди хотіла виконати, але чомусь завжди відтягувалось цей момент. Загалом у церкві святого апостола Петра, що на Володимира Великого, під час фестивалю виконали понад 7 десятків колядок. Від стародавніх галицьких до сучасних. Кожен колектив виступав у своїй індивідуальній манері і з різним аранжуванням.